День помаранчевого Марса – мої найкращі вітання. Продовжується доба дерева, доба вибору між добром і злом. Якщо вам щось запропонують, гарненько подумайте, перш ніж дати відповідь або щось зробити. Це День дерева, так що обов'язково іменинникам сьогодні даруємо маленьке деревце, тобто обов'язково вазончик. Ну і, звичайно, наші кімнатні рослинки будуть дуже і дуже нам вдячні, якщо ми їх сьогодні полиємо, підживимо. І навіть надлишок води не призведе до загнивання корінчиків. Сьогодні об 11 годині, 22 хвилині наступає доба єдинорога, доба визначення цілі. Сьогодні абсолютно всі питання вирішуються, крім фінансових. Звичайно, якщо ми прикладемо зусиль. Сьогодні наш оберіг – це до обіду амазоніт, хто народився. Він захищає нас від заздрісниць, від суперниць і притягує кохання. А після обіду це бірюза, які так полюбляють на Близькому Сході. В Греції вважають його головним оберегом, амулетом від поганого ока. Також допомагає покращити зір. І взагалі кажуть, хто носить бірюзу, це людина щаслива, здорова, кохана і завжди при грошах. Але бірюза повинна бути лише білого вуглового кольору, тому що зелена – це мертва, вона не приносить ніякої користі, лише шкоду. Якщо людина хвора, яка носить бірюзу, вона із білої стає голубою, з голубої – зеленою. Тобто вона відмирає. Місяць війшов новий знак зодіаку. Це рибки. Останній, 12-й знак зодіаку. Рибки – це самий, вважають, нещасливий знак зодіаку. Тому що Афродіта, богиня кохання, разом з своїм сином Еротом кинулись в річку Еридан, коли їх переслідувало страховисько Тіфон. Але рибки, вони такі добрі, вони емоційні, вони співчутливі. Вони лише намагаються робити добро і завжди вважають, добро переможе зло. Сьогодні дуже добре полікувати протилежний знак Діви, яка відповідає за наш кишківник. Отож, всі проблеми з кишківником ми сьогодні вирішуємо. За народними прикметами, сьогодні Філімонів день. І кажуть, якщо сьогодні холодно, значить наступного року буде гарний врожай. Сьогодні вважають, що по світу блукають різного роду кікімори, приводи, перевертні. Так що при виході з приміщення обов'язково ми повинні перехреститися або прочитати коротку молитву, щоб з нами нічого поганого не трапилося. Ну і також сьогодні на Філімонів день, третій день Різдва, обов'язково у нас медок залишився від куті, хто робив кутю на це Різдво. Так що обов'язково ми повинні ним вмитися цим медком і словами. Мед до лиця, слава Творцю, ну а нам на здоров'я. І в цьому нам нехай посприяє розташування небесних світил.